Мінськ та Москва, або навпаки, послідовність, Москва та Мінськ підписали документ про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це повідомлення від агенції Reuters. Власне, звідти ми беремо його. Ну, тут є певні пояснення про те, що супроводжувався цей процес коментарем Сергія Шойгу, вже нині згаданого міністра оборони Росії. В принципі, говорить він те саме про те, що нібито Захід веде неоголошену війну проти Росії та Білорусі. Ну і на цьому тлі рішення, про яке говорили вже досить давно, але тепер, от принаймні, агенція Reuters подає, що це тепер задокументовано. Що це змінює? Ну, дивіться, вони, по-перше, поспіхом рухаються. Чому? Тому що, я думаю, Лукашенко, він дуже прилякався ситуації на Брянщині, відповідно, так? Він чудово розуміє, що така ситуація теж може відбутися, відповідно, у Білорусі. Тим паче, все ж таки, суспільство не є монолітним щодо його підтримки. Ну, ми ж пам'ятаємо, так, 2020 рік, як там все відбувалося. Тому він за це хвилює. Він думає, що от розміщення ядерного озброєння – це, значить, якась гарантія чогось і, відповідно, збереження його. Ну, але якщо в Росії є ядерне озброєння і повстанці повстали, ну то як завадить білоруським повстанцям зараз повстати? Зараз де-факто Білорусь, вона окупована Російською Федерацією. Це не знімає відповідальності з військового злочинця Лукашенка, але тим не менше. І я думаю, що контроль над ядерним озброєнням, він не буде переданий, ну так точно, зразу Білорусі, або взагалі не буде переданий. І буде там конкретно російська просто частина розміщуватися на території Білорусі. Лукашенко буде вважати, що це його ядерне озброєння, ну типу, да. А Росія буде вважати, відповідно, що це її ядерне озброєння, він не буде мати до нього особливе відношення. Тому що сила режиму для них важлива. Просто зараз, вочевидь, ну, немає потуги для того, щоб була якась протестна активність в Білорусі. Ну, з причин, відповідно, війни, страху, наявності великої кількості військ Російської Федерації, ну і так далі. Вочевидь, що придушення буде дуже жорстке. Це всі чудово розуміють. Але, ну, він боїться. Він боїться за свій, відповідно, режим. І є занепокоєння щодо цієї союзної держави з боку інших, відповідно, країн і з боку там того ж Казахстану, там, ну і так далі. Да? І щодо питання розміщення. Плюс питання розміщення ядерної зброї не викликає великих радощів у Китаю, тому що він все ж таки проти будь-якої такої ситуації. А Білорусь дуже залежить від Китаю, так само, як і Росія дуже залежить від Китаю. Тому, в принципі, це виключно медійна така от кампанія, тому що про реальність використання цієї ядерної зброї не йде мова. І про реальність її розміщення теж є дуже багато, відповідно, ну, питань. Ну, тому що які будуть відносини України і Білорусі, це теж велике питання. Да? Стійкість режиму Лукашенка, це теж велике, відповідно, питання. Як буде Польща реагувати, відповідно, на все, це теж велике питання. Я думаю, що реакція буде от-от, фактично. Так, тому документ підписали, сказали, що типу розмістимо, але далі, думаю, це буде процес, він ще в часі. Відтягнутий, так. А, до речі, щодо абсолютно, мені видається, передбачуваною буде реакція європейських країн, Польщі, зрозуміло, з яких причин, в тому числі географічних, країни Балтійські. Але те, що ми вчора почули, от ви про це згадали, від Касима Жомарта Токаєва, президента Казахстану, така неоднозначна оцінка про те, що нібито це взагалі якесь таке унікальне утворення, що ніби країни дві, держава одна, а тепер в них ще й ядерна зброя одна на двох. Ось цей фактор, чи він матиме в подальшому вплив, тому що щораз частіше ми чуємо такі голоси автономності якоїсь певної політичної, власне, в тому регіоні. Тут не лише про Казахстан йдеться, але й про інші країни. Та, Киргизстан, подивіться, да, ситуація, яка сказала. Росія ж, вона фактично знівелювала абсолютно себе як союзника. Да. Вірменії не допомогла, відповідно. Киргизстану, значить, не допомогла, там, ці сутички, які там відбувалися. Узбекистан, взагалі, він рухається своїм шляхом, і йому до Росії там мало, відповідно, що є. Казахстан так само. Казахстан, більше у нього зав'язані інтереси з Британією, США і, відповідно, з Китаєм. Ну, і Росія, зрозуміло, тому що великий там кордон. Але, знаєте, це ще дуже важливо в контексті цієї ядерної зброї, що це дуже класний пас Європейському Союзу і всім іншим країнам жахнути хорошенечко санкціями по Білорусі. Це було б дуже, відповідно, добре, тому що недостатній тиск на Білорусь санкційні, абсолютно. Так само, як на Росії. Там є багато лазів. Трошки треба прикрити. І Білорусь, і я думаю, що це буде дуже серйозний такий стимул Лукашенку трошки переглянути свої погляди. А, до речі, про санкції і про Білорусь. Чи справді Євросоюз, ну так трохи жалів, ніби Білорусі, залишав лазівку для якихось, можливо, перемовин? І чому так довго?
Дивіться, тут у нас і в Євросоюзі однаковий абсолютно інтерес. Наше завдання – це вирвати Білорусь з пазурів відповідно Російської Федерації, да? Не дати їм повністю потонути і кінцево завершити оце, значить, союзницький відповідно проєкт. Тому дійсно був такий лайт-варіант, плюс вочевидь, що були певні перемовини. Ми ж бачимо, припинилися польоти на території Білорусі, припинилися обстріли, на початку війни ракети запускалися з території відповідно Білорусі. Так? Ну і фактично Білорусь максимально дистанціювалася від відповідно війни. Ну, вочевидь, це теж певний елемент перемовин, чому для них такий лайтовий відповідно санкційний режим. Але розміщення ядерного озброєння мають, ну, змінити відповідно цей підхід. І тоді вже це не питання того, що ви не втручаєтесь там в війну в Україні, а це питання того, що у вас стоїть ядерне озброєння, це абсолютно інший трек. Ну, тут про ядерне озброєння у мене одна ремарка. Це от в Грайворонському районі Білгородської області, куди ходили оці російські ж диверсанти, розташована військова частина, яка є об'єктом С. Це така умовна назва для центральної бази зберігання ядерної зброї Російської Федерації. Тобто впритул до кордону з Україною і без фактично всякої оборони. Оце ставлення Росії до її ядерної зброї. Ну, звичайно, слухайте, там є багато фахівців, знову ж таки, я не фахівець, але які дуже скептично оцінюють стан ядерного озброєння, відповідно, Російської Федерації. А те, що в них навіть ті ракети, які вони запускають над Каспієм, да, по Україні, там же ж значна частина їх просто падає в воду, і там же, до речі, екологічна катастрофа, тому що не спрацьовує, то двигуни і так далі. Ну, тому, очевидно, що з ядерним озброєнням є момент. Вони навіть, можливо, його бояться застосовувати, тому що вдарять по своїй же, відповідно, території. Не долетить.